Ну що ж, друзі, ми знову повернулися до вас. Як і обіцяли, після 9-ї години зустрінемось. Нагадую про те, що спонсор нашої ринкової програми – торгова марка «Алекс». Справжні мінеральні води – дар карпатської природи. Також нагадуємо вам про номер телефону. Номер телефону наш незмінний – 067-441-6633. Телефонуйте до нас у студію і ставте свої питання нашому сьогоднішньому гостю. Це дуже буде цікава розмова і актуальна на часі. В нас в гостях Ірина Штих, це психолог. Будемо сьогодні говорити про дитячі проблеми, як не покинути дитину з проблемами на самоті. Також поговоримо і про суїциди, адже це дійсно тема актуальна як в Україні, так і поза її межами. Пані Ірино, доброго ранку вам, раді вітати вас. Вітаю. Поговоримо сьогодні про тему, дійсно вона є актуальною зараз. Різні ігри з'явилися, які призводять дітей до суїциду. Про це ми чуємо із телебачення, із новин, із інтернету. Перш за все, напевно, поговоримо про проблеми дітей, в якому віці вони можуть виникати, про складнощі взагалі і як не лишити проблему дитину з проблемою на самоті. Добре, я так розумію, що йдеться про цю історію, що тепер була в пресі, в мас-медіа, про дитяче самогубство, так, підліткові. Ну, це складне питання, як не чого не допустити, як не призвести до цього. В даній ситуації мало місце, так як аналізують, так не настільки самогубство, як доведення до самогубства дитини. І це вже, скажімо так, кримінальний злочин. А якщо ми переведемо площину, що робити батькам, дорослим і самим дітям, щоб до цього краю не дійти, так, тому що діти, по тому як показували, відео знімали і так далі, ці останні моменти свого життя, вони дійшли до краю в прямому і переносному сенсі цього слова. Тобто це діти, які мали, багато, напевно, грали в цю гру із-за цікавості, тому що дітям цікаво гратися. І гра, як ми знаємо, в психології, це один з видів діяльності, це приносить задоволення. І якщо дитина не отримує задоволення десь поза цим комп'ютером, так, і таки віртуальною реальністю, то вона її знайде. Так? І, напевно, ці діти знайшли це задоволення, якийсь ризик, інтерес в іграх. І, можливо, вони до самого кінця не вірили, що вони дійдуть до останньої стадії. І дійшли саме ті дітки, які в зоні ризику або в групі ризику. І тут уже друге питання, які саме риси властиві цим дітям, чи які особливості, чи в яких сім'ях вони ростуть. А чи впливає на схильність до суїциду, саме в яких умовах дитина зростає? Тобто, чи це благополучна сім'я, чи ні? Які відносини між батьками і дітьми? До прикладу, якщо батьки будуть часто кричати, щось забороняти те, що дитина хоче, дитина, відповідно, буде на них сердитися, чому ти мені це не дозволяєш, і так далі. Тут немає такої однозначної відповіді, тому що нема статистики, що це тільки якісь там умовні неблагополучні сім'ї. Сюди потрапляють діти із таких загальноприйнятих благополучних сімей. Де батьки, просто вистачає уваги. Так, де батьки багато працюють і, можливо, мало часу вони проводять з дитиною. Тут є, хочу сказати таку думку, що батькам, та, дайте своїм дітям вдвічі менше грошей, але вдвічі більше любові. От це для тих сім'ї, яким нібито ми вважаємо благополучними. І дитина, може, має проблему, але вона не може звернутися до мами, до тата, до сестри, до брата. І вона її шукає відповідь, вона тепер знає де. Так, Гугл нам все підкаже, що ми можемо знайти. І знаходять, можливо, не ті відповіді, що потрібно. Але, як правило, штовхає вже на цей останній крок дуже, ну, скажімо, сильний біль, психологічний біль, психічний біль. Є випадки, звичайно, є якийсь певний відсоток хворих людей, які йдуть на такий крок, але їх не більшість. Більшість – це ті діти і навіть ті дорослі, які вважаються цілком нормальними, нібито адаптованими. Угу. Так? А як взагалі зрозуміти, що дитина готова до того, щоб скоїти самогубство? Тривожні сигнали, можливо батькам якісь є. Є такі сигнали, не завжди їх видно. Якщо це таке афективне самогубство імпульсивної дитини, раптом посварилася з друзями, так, образилася, і це миттєве якесь таке зовсім-зовсім непродумане рішення. Ну, це батьки мають знати, яка їхня дитина. Якщо їхня дитина не може адаптуватися в ситуації стресу, якщо вона в паніці, чи якщо вона лютує, да, так дуже лють в неї проявляється. Ці дітки можуть бути схильні до такого різкого шляху. Але якщо самогубство, як було в даному випадку, воно планується,
І там є певні етапи планування. Спочатку як сама ідея, потім вони продумовують способи, і потім вже останній етап – це готовність. Угу. От на цьому етапі можна зрозуміти, що дитина готується. На першому етапі вона висловлює такі ніби пасивні думки. Нащо жити, краще померти, для чого та жизнь тлен зараз статус так модно, так цей чорний гумор, він ніби такий, може, безобідний, але для дитини в тому віці те, що батькам здається зовсім не суттєве, може виявитися дуже суттєвим. А дивіться, до прикладу, такої ситуації, коли при спілкуванні з батьками дитина може казати там, навіщо мені жити, ну, батьки не завжди ж це сприймають серйозно, можна сказати, чи правильно роблять батьки, чи варто звертати на такі, можливо, фрази якісь там поодинокі. Чи варто батькам на це звертати увагу і намагатися, можливо, більше поговорити зі своєю дитиною, розібратися, чому вона так сказала, чому в неї такі думки? Взагалі, звичайно, реагувати потрібно. Якщо це тим більше десь у сварці, так, і дитина в безвихідній ситуації, вона знаходить вихід. Це якби вихід, так? Смерть – це якби вихід. Ти не можеш нічого вирішити в житті, і ти знаходиш, ну такий. От оцей вихід, ніби він доступний для всіх, так? От, і вона вибирає такий. Батьки обов'язково зразу потрібно. Ну, звичайно, що треба би знайти час в своєму житті щодня попитати дитину не тільки, які вона оцінки зі школи привела, а як з друзями, як вона почувається, про що вона думає. Було б непогано знати, яку музику вона слухає в своїх наушниках, так, і що вона дивиться, де вона бродить в віртуальному просторі. Не бажано, звичайно, взламувати ці акаунти, да, дивитись пошту, це не етично. Краще підтримувати, ну, такі довірливі стосунки, коли дитина сама тобі скаже, хоч не факт, що вона скаже, але ви тут поруч. Якось так треба би продумати, щоб діти були впевнені, що батьки її завжди підтримують. Навіть коли вона не права, навіть якщо конфліктна ситуація в школі, нехай вона буде 10 раз не права, так? Але вона має бути впевнена, що є батьки, які її підтримують. Бо якщо вона не буде в цьому, це можуть бути не тільки батьки, є ж психологи в наших школах, є улюблені вчителі дітей, іноді підлітки краще розповідять своїм вчителям, комусь із них, ніж розповідять батькам. Ви питали, які ознаки. 70% за статистикою підлітків і взагалі людей, бо це не тільки підліткова проблема, які вчинили спроби суїциду, вони останній тиждень про це говорили. Вони попереджали, вони говорили, вони ділилися в інтернеті, в контактах, в мережах, вони казали своїм друзям. 70%. Тобто суїциданти дають точно зрозуміти можливість? Вони якби попереджують. Тобто всі чекають до останнього моменту. Це от така спроба, це якби крик про допомогу. Вони всі просять про допомогу. А люди думають, що це 70%. Просто слова. Так. Якщо дитина, наприклад, така схильна, демонстративна, чи має такі якісь історичні, да, риси характеру, то є такі акцентуації, так? Вона може це демонструвати 20 разів підряд, і вже батьки не реагують на це. Але ніколи не відомо, коли це насправді раптом може трапитися. В Україні можна сказати, що Україна лідирує по кількості самогубства. Різні тут є причини, які якісь соціальні, економічні причини, важкості життя. Що можете сказати про це? Раніше ситуація, наприклад, 50 років і так далі. Тому як було з цим і тепер? Можливо, це ще навіяно, пов'язано з використанням гаджетів, з допитливістю дітей там в соціальних мережах, що вони хочуть все спробувати і так далі. Ну, я не знаю статистику, скажімо так, та, що було 50 років, що зараз. Взагалі суїцид як явище, він був в історії людства завжди, в різних культурах по-різному до цього ставилися, різні способи, по-різному його, скажімо, розфарбовували, так? Тому що є романтизація смерті і так далі. Оце найгірше, щоб воно не було, щоб діти не романтизували цей процес. От. А зараз, ну, якщо пов'язати складною соціально, є все ж таки, як би ми не хотіли цього, але соціальні чинники є, враховуючи, що складна ситуація, матеріальна ситуація в багатьох сім'ях і для дітей. І така, як вам казати, по статистиці взагалі, то в воєнний час кількість самогубств зменшується в критичні періоди. А саме в благополучний період вони є. Тому що тоді люди люди не акцентують, напевно, увагу. Вони мають вижити, вони мають багато шансів загинути і без цього, скажімо.
не потрібно спеціально це приваблювати до себе, шанс є наразі. От. А в благополучний такий період, так, ну це вже торкається людей, які страждають на депресію, там, чи інші психічні захворювання, чи вживають наркотичні речовини, чи зловживають алкоголем. Є ще, от, це велика група людей, які схильні до суїциду. От, ну так можу сказати. Ну, звичайно, соціальні чинники впливають. Десь би, якби держава навіть в цьому випадку з тим синім китом, все-таки ми чекаємо пояснення, так, і аналізу причини, і хто за цим стояв і для чого це. Ну, не стояло ще все. А все так, ще стоїть. Все ще стоїть. Ну, є думка, хтось, наприклад, що навіть деякі підлітки, можливо, за цим. Я читала, так. Що таким чином розважаються. Серед умов цієї гри, що там кожного дня підлітки отримують саме о 4:20 ночі. Вони мають прокинутися, зайти в соціальні мережі і побачити вже нове завдання, яке вони мають зробити. Там починають вони там з вирізання китів на руці, наприклад, останній крок – це самогубство. Чи правда, що саме в цей період, якщо раптово так прокинутися, що мозок більш уразливий, притаманний до того, аби виконувати вказівки, що навіть ми не дуже задумовуємося над тим? Звичайно. Справа в тому, що кожна людина є в більшій чи меншій мірі навіювана. Так? Тобто вона не критично приймає чиїсь думку, кого вона дуже поважає. Наприклад, може бути навіювана, якщо батьки дуже авторитетні, вона довіряє їх думці. Якщо вона втягнулася в цю гру, що таке 4:20 ранку, так? Це, ну, в принципі, ще ніч, в нормі ми ще спимо. От. І ще контроль за своїми діями, та, якщо це тим більше підлітки, в яких взагалі проблеми з контролем в будь-який час можуть виникнути. Так? Потім людина дуже навіювана вночі. Чому ці такі агресивні секти, якісь організації, вони теж роблять свої зустрічі вночі. Коли людина голодна, коли людина, ну, хоче спати, виснажена, втомлена, вона тоді більш навіювана. І от в цей час автоматично, да, він прокидається, автоматично дивиться на годинник і робить ту дію, яку йому, скажімо, навіюють, я тільки так можу це назвати. Дійсно, це так. І взагалі, якби є, у нас є такі певні біоритми, вони індивідуальні в кожної людини. Але десь у 5-й годині, до 6-ї, якраз у цей час, да, 4:20, це хтось, напевно, теж добре продумав. Найбільша кількість смертей, якихось інфарктів, інсультів, смертності взагалі природної. Так? Наші захисні сили на такому мінімумі. І от вибраний такий час, щоб впливати. Я нагадую нашим глядачам, ми працюємо в прямому ефірі. Номер нашої студії 067-441-6633. В нас в гостях Ірина Штих. Якщо маєте запитання до неї, нагадаю, це психолог. Говоримо сьогодні про дитяче самогубство, про проблеми дітей. Якщо маєте запитання, хочете отримати пораду, обов'язково звертайтеся за цим номером телефону. Нагадую, 067-441-6633. У мене, пані Ірина, запитання до вас. Чи можна попередити суїцид у підлітка? Ну, от, наприклад, в тій ситуації, що зараз про це всі говорять, з дітьми треба говорити, не треба боятися, що сама розмова про самогубство, вона його підштовхне. І так само, як і сам інтернет сам по собі не є причиною, так, того, що він вже існує, коли з'явилися книги, і тепер з'явився інтернет, воно існує, до цього треба пристосовуватися, але треба дотримувати правил безпеки якихось певних. Так? Є причини більш глибокі. Є категорії дітей більш до цього схильні. Треба говорити батькам. Треба, щоб дитина хоча б зрозуміла, що нею цікавляться. Можливо, це та дитина, яка хоче таким чином привернути на себе увагу. Не треба чекати, коли вона вже дійсно її приверне. Так? А якось попередити. Розмовляти, обговорювати це питання, висловлювати свою думку, питати, що думає. Тобто навчитися чути дитину, як і взагалі чути свого партнера, і свою сім'ю, і з ким ти спілкуєшся. Тому що, ще раз кажу, дуже, дуже часто люди, які рішають на цей крок, вони прощаються, вони приходять, вони дарять свої речі любимі, вони приводять в порядок свої справи. Це теж одна із ознак, що може насторожити, якщо так от різко змінилася поведінка дитини. Чи вона стала замкненою, закриватись, не говорити в цьому випадку особливо. Чи якісь такі речі, оце дарування своїх речей, воно теж може
на таку думку навести, що потрібно якось діяти. Якщо батьки не справляються, якщо дитина не йде на контакт, потрібно звертатися до спеціалістів. Зараз є і в школах і психологи, зараз є психологічні служби, тому що можуть бути такі випадки, що батьки не можуть вийти з цього самі, а професійна людина, вона знайде підхід, ну, принаймні, буде намагатися це зробити. Також нещодавно психологи робили дослідження про те, скільки в середньому батьки спілкуються зі своїми дітьми. Цифра надзвичайно мене вразила. Я рахую, що ця цифра мала. Це приблизно біля 20 хвилин. Ці 20 хвилин батьки вкладають, чи прибрано, що ти зробив, де ти був, і все, які оцінки, і все таке побутові різні теми. Наскільки більше треба батькам саме спілкуватися саме з дітьми, і чи можна цим, можливо, запобігти трагедії, і чи варто батькам говорити з дитиною на тему своєї суїциду. Взагалі, можливо, навіть в профілактичних якихось таких бесідах. Як правильно це робити? Говорити потрібно, враховуючи ситуацію. Потім, що стосується 20, скільки, ну, немає таких даних, скільки хвилин. Але була така сімейна психотерапевт Вірджинія Сатір. Вона казала, що не тільки дитину, а взагалі людину, з якою ти живеш, потрібно як мінімум 4 рази в день обняти. Це тільки для стабілізації її стану. А ще краще 8 разів. Тобто не такий факт, скільки хвилин, а як ти? Ти можеш годину кричати, виясняти стосунки, можеш підійти обняти, можеш доторкнути. Дотик, він найбільш такий дієвий, він передає, ти можеш не казати словами. Батькам не треба боятися, в принципі, говорити дітям, що вони їх люблять. Так? Це не означає, що вони не можуть, ну, якби виховувати їх більш строго, так, чи робити зауваження. Все залежить від того, в якій формі. Головне, щоб не було приниження, головне, щоб не було відторгнення. З другої сторони, є батьки, які кажуть, я тебе люблю, а внутрішньо аж чомусь, є багато причин, чому вони можуть цю дитину свою не сприймати. І діти це відчувають. Це можуть бути такі давні-давні якісь травми. Образи, так. Образи. Десь от приниження, відторгнення – це найбільше то, що є небезпечним. Тому не питання якби в часі, а питання в якості цього спілкування. Можна врешті по телефону, можна врешті переписуватись, так, навіть десь знайти хвилинку там в робочому часі. Можна ввечері, вихідні. Ну, я кажу, це є важко, але я думаю, що кожен батько, який зацікавлений в тому, щоб все було гаразд, і щоб дитина була його щасливою, він знайде цей час попитати, поговорити, просто побути поруч. Знаєте, друзів, спілкуватися так само, ну, по мірі, скажімо, можливості, з друзями. Тому що в цій ситуації друзі дуже часто знають більше, як знають дорослі. Діти говорять про це з друзями, що я вирішив так, я думаю так. Ну так, але дивіться, здебільшого, ну не здебільшого, а взагалі є випадки, коли не лише погані стосунки в сім'ї на це можуть впливати, на самогубство. Можливо, є якісь проблеми в суспільстві саме з друзями, можливо, не та компанія, можливо, хтось старший там погрожує, чи ще щось. Шкільні цькування, що часто буває. Так, насмішки. Так, ви дуже праві. В цьому плані це є такий мобінг, тиск дуже сильно організоване, коли дитину не прийме. Насправді це є. До речі, в західних школах, я недавно дивилася таку передачу про скандинавські школи, що там дуже контролюється на рівні закону оцей булінг, він або мобінг, він називається, цькування, то що якщо ми перекладаємо українською. У нас, на жаль, це є. І це в групах підліткових є старші, більш сильні, більш авторитетні, можуть цькувати іншу дитину. Це теж, між іншим, одна із дуже частих причин, коли дитина, вона рішається на самогубство. От, образа дуже, неприйняття для підлітка. Це такий вік, коли дитина якби, ну, дуже протиречиве. Вона хоче бути такою ж, як всі, і в той же час вона не хоче бути такою ж, як всі. Вона хоче бути індивідуальністю. І коли вона хоче зберегти цю індивідуальність, а якщо ті всі, але думка всіх так само, да, десь там референтної групи має значення. Якщо вони її відкидають, то їй це здається настільки, що це так соромно, що тебе не приймають, що тебе виходу просто немає. Не вирішили, що нема виходу, що це дуже-дуже соромно. А дорослі, от їм здається, що дорослі можуть, ну, в це допомогти, втрутитися. Їм здається, що ні. Тому от, що вони, часто це залякують. Бачать, залякують, так. І дитина не може сказати мамі, тому що боїться, що вона буде це продовжуватися. Вона думає, ну, мама все рівно, вони ж так її зустрінуть і так далі. Ну, на то є психолог в школі, так? Щоб ці речі якимось чином розрулювати. Тобто, коли зміна в школі, та щоб правильно адаптуватися дитині, потрібно відвідати психолога, можливо, зі шкільним психологом поспілкуватися? Звичайно, як варіант для
Для того це і є. Так. Ну просто діти часто, наприклад, до психолога не хочуть іти в школі, тому що вони бояться, що це не буде конфіденційно. Ну, це перше правило конфіденційності. Тобто всі проблеми, які обговорюють, вони залишаються. Обов'язково тільки. Не можна. Там тільки коли це стосується якогось злочину, та там є певні такі пункти, що можна говорити, чи коли психолог знає, що там готується вбивство, і так далі, коли йому клієнт каже. Ну, в даній ситуації дітей це навряд чи, але насправді це перше правило. І психологи це знають, і я так думаю, що вони всі дотримують цього правила. А як вберегти дитину від того, щоб вона не потрапила під такий вплив згубний? Згубний вплив маємо на увазі компанії взагалі. Так, погані компанії. Ну, якимось чином, певно, виховувати інтереси, щоб дитина була зайнята взагалі. Ну, це така давня система, це більш педагогічна така точка зору, щоб чи спортом займалася, чи якимось видом мистецтва, чи є багато різних занять, щоб вона була зайнята чимось конструктивним, щоб дозвілля все ж таки по мірі можливості було з батьками, якби діти там не відкидали їх в підлітковому віці. А навіть якщо і компанія, ну, батькам намагатися все рівно знати, хто в цій компанії, все рівно куди, можуть їм не подобатися ці друзі. Можуть батьки розмовляти з цими друзями в кінці кінців, так? Але все рівно підкреслити дитину, що я з тобою. Якщо в тебе проблема, я з тобою, звернися, ну, я тут, та, що моя рука завжди відкрита для тебе. Ну, а також забороняти підліткам, також, я думаю, не варто. Часто батьки забороняють, ось з цим не спілкуйся, з тим не спілкуйся. Це може провокувати навпаки, на більше спілкування. Вони так? будуть більше, вони будуть тоді приховувати це. Ви розумієте, що, ну, в принципі, вже в цьому віці дитина має вчитися якоїсь відповідальності. Та? Як вона вділась, чи тепло, чи холодно. Можемо казати, одін шапку, дитина сильно піде без шапки. Змерзне, другий раз одіне. Ризики, але, ну, тільки так вона навчиться. Так само і тут. Вона мусить побачити якось результати того, що вона робить. Добре це для неї чи погано. Можливо, та, як кажемо, в лапках погана компанія, це та, де дитина може висловитися. Вона, він чи вона може сказати те, що вона думає. Тобто вільна в думках. Так, да. Може це бути не дуже такі приємні думки, але вона хоче їх висловити. Якщо вона це не може зробити вдома чи в іншому колективі, вона собі знайде. Ну, генетика так влаштована, що знаходять собі це середовище, де вони можуть себе реалізувати. От це може бути тимчасово, це може бути не так дуже страшно. Ну, різні є варіанти, звичайно, не будемо говорити далі за те, що ми раніше говорили, да? Вже з того вже вийти важче. Також ми говорили з вами колись напередодні, що, звичайно, про суїциди саме, що суїцидантів підштовхують різні такі оточуючі речі, навіть в деяких країнах заборонили, як ви казали, саме таблички ці в метро, в магазинах, виходу немає. Це для них як якісь знаки вони для себе трактують? Так, це вже це при плановому самогубстві, коли вони планують. І коли вже там така якби третя стадія вже готовності, вони вже готові, вони вже все для себе вирішили. І вони якби чекають, вичікують момент. От, якщо згадати так, з історії, ви таке Маріна Цвітаєва, всі ми знаємо, відома поетеса, на жаль, так сталося, то вона покінчила життя самогубством. І вона писала передсмертній записці, що я вже год іщу крюк. Тобто рік вона шукала момент, коли це можна зробити. Так? Це може бути, воно, цей період може бути розтягнутий від хвилин до місяців. От. І якийсь знак, так? Якщо в цей час десь знайти шлях до душі цієї людини, так? Підлітка, якщо ми говоримо. Його, він дуже-дуже легко переключиться, якщо він зрозуміє, що він комусь потрібен, що його життя комусь потрібне, що йому воно потрібне. Діти в цьому віці, можливо, не мають такого розуміння цінності життя. Чіткого усвідомлення, так. Воно єдине, воно тільки тут і зараз, воно ніколи не повториться, тому що це не гра, це не казка, якісь там багато життів, так? Воно є одне єдине. Тому, напевно, десь би треба було спрямувати, як ми кажемо, що мають робити батьки. Це якимось чином так підкреслювати цінність цього життя, унікальність його. І любити дитину безумовно, без усяких умов. Погані вона компанії, в хорошій, яка вона так, як вона вчиться, приймати її такою, тому що вона єдина і тим вона цінна.
це дуже складна робота, така, скажімо, і батьків над собою. Я думаю, що ці от випадки вони мали би привернути увагу дорослих людей і кожному подивитись на свою дитину іншими очима. Ще мені чомусь згадався один саме випадок, що коли діти зроблять якийсь поганий вчинок, наприклад, і батьки кажуть, не люблю тебе більше. Чи правильно батьки діють в таких ситуаціях? Наприклад, хоч що, це може бути якась дрібниця, але батьки кажуть, не люблю тебе більше і так далі. Або коли, наприклад, я бачила в центрі, йде мама з дитиною, дитина щось там недобре себе поводить, вона її просто відпускає з руку, каже, все, йди сама, я собі пішла. Ну, чи правильно це робити? Ну, йди сама. Хай йде сама я десь так збоку. Але що не люблю, ну звичайно, не треба. Ну тут теж треба розуміти, що батьки вони живі люди. Десь вони ну, можуть так само бути в різних станах, можуть бути нервові, можуть і не вкладати в це сенс. Тут все залежить, як воно впаде, в яку секунду, зараз на яку дитину. Перепрошую, що нас перебуває. Адже у нас є телефонний дзвінок, який ми приймаємо. Доброго ранку вам. Як вас звуть? Слухаємо ваше запитання. Голосніше, будь ласка, прошу наших режисерів, якщо є така можливість, тому що погано чути. Ага, добре. Доброго ранку. Я алло, хотів... алло. Алло, доброго ранку. Алло. Алло, алло, доброго ранку. Доброго ранку. Мене звати Мілан, і у мене є до Ірини таке питання. Ви говорите про дітей, да? Даний теперішній час. Много батьків мають час із-за того, що робота є в трьохзмінному режимі. Чи часто видяться батьки з дітьми? Вряд ли. Друге питання. Ви говорите, що діти на суїцидному рівні можуть зробити це. Чому? Бо мало часу у батьків. І третє. Чи много у нас є даний момент, теперішній час, як соціальне захисту? І по-друге, міська влада взагалі не має часу зробити для дітей. Як нормальні спортивні майданчики і тому подібне. Діти не мають практично заняття, а батьки не мають стільки коштів для тренувань, тому подібне, тому що я сам займаюся, добивався того, можна так сказати. Більшість винувата наша влада, тому що вони нічого практично не роблять. До побачення, дякую вам. До побачення. Я прошу наших режисерів ще, будь ласка, повторити питання, якщо є, тому що технічні неполадки саме були. Батьки дуже багато працюють у три зміни. До прикладу, дитина часто вимушена залишитися на самоті, так сказати. Як все ж таки знайти вільну хвилину для того, щоб поспілкуватися з дітьми? Ну, тут уже кожна сім'я вирішує для себе, є якісь вихідні, так? Є якась відпустка, є якесь свято. Якщо не можуть, ми ж говорили, що не обов'язково ж це в хвилини якісь вкладати, просто тоді підвищувати якусь якість цього спілкування, ну, намагатись. Знаєте, що я ще якраз подумала, що цей час, який би не викрили, не тільки от питати дитину, як ти, як що, а що ти думаєш, а про що ти переживаєш, а говорити дитині також і про себе. Про свої переживання. Я ось хвилююся, чи я думаю так, чи я от переживав таку ситуацію у свій час. Щоб вона вчилася розуміти іншу людину. І тоді, може, вона не буде така вже дуже прискіплива до своїх батьків. І не буде через якесь необережне слово так страшно реагувати, розуміти, що батьки теж можуть помилятися. Тобто не вводити все тільки на випитування, щоб це був взаємний процес. Щоб не те, що батьки так само люди. І говорити їм, так, я працюю, але для чого? Я, може, не маю так більше тобто часу. На благо. Звичайно. Все ж таки, час, розкажи мені про це. Ти розумієш, порозумій мене, та? Що я теж, інакше не можу, я можу проводити більше часу, але тоді ми будемо обмежені в якихось інших таких речах. Так? Тобто, пояснити, підлітки хочуть бути дорослими, говоріть з нами як з дорослими, поясніть цю ситуацію. От, і ну, викройте все рівно
робити над собою зусилля якісь. Наступне питання, тут більше було нарікання все ж таки на владу, отже, часто в містах, до прикладу, в Мукачеві, ну, з моїх власних спостережень, це моя суб'єктивна думка, але з глядачем нашим я погоджуюся, що навіть молоді не особливо є де провести час, навіть коли батьки на роботі, ну, десь там в районі, я думаю, десь вони посидять, десь в кафе підуть, але все ж таки розваги, гуртки, наскільки це має бути розвинено взагалі в нас, якісь там ігри такі додаткові, до прикладу, яких в нас також немає. Ну, це вже, так скажемо, ну, питання, ну, може, десь на мене. Ваша я, що стосується нашого міста, то воно ще відносно, так, як ми можемо думати, я думаю, воно більше-менше ще благополучне, тому що воно є велике, все рівно є і школи, і художні, і музичні, якісь гуртки, і групи по інтересам. Взагалі-то, якщо якісь такі проблеми, є ще тренінгові групи, психологи їх набирають, де діти можуть розвивати ці свої навички спілкування. І готуємо в нас в університеті нову таку програму «Успішна дитина». Так, хочемо попробувати її зробити, щоб заняття із батьками і з дітьми. От якраз над цим зараз працюють наші колеги, мої колеги, і щоб шукати це взаєморозуміння. Ну, але ми шукаємо собі, може бути все, та? Дитина все рівно собі знайде щось інше, таке, яке властиве тільки їй. Можна, ну, тут питання для вихователів, для педагогів більше. В нас є ще одне питання, ми уважно слухаємо. Доброго ранку, як вас звуть, ваші проблеми, ваше запитання. Алло. Добре утро, мене зовут Вікторія. Доброе утро, мене зовут Вікторія, я із Мукачева. Слышно? Вікторія, з Мукачева, слухаємо ваше запитання. Рада приветствовать Ирину Игоревну, она очень грамотный педагог, психолог. С предыдущим зрителем могу не согласиться в том плане, что обвиняет Влада. Да, социальные структуры у нас в городе Мукачево абсолютно ничего не делают для того, чтобы улучшить качество психологического здоровья детей и также взрослых. Нет никаких таких мероприятий, которые люди бы могли просто прийти откровенно там посидеть и послушать и получить полезную информацию. Питань как бы таких особо нету, но то, что есть проблема в данной сфере, и вот вы ранее говорили про депрессии, то есть все это надо делать на уровне освиты, и даже у нас в нашем Мукачевском институте делать, открывать открытые уроки и более, ну, про эту тему обширно разговаривать. Вы маете на увазі більше, щоб лекції такі проводилися, уроки, заняття і так далі, так? Да, открытые занятия, вот даже в школе есть сейчас проблема. Фейсбук говорит о том, и много разных постов про то, что эти игры, родители, следите за детьми. Но ничего не проходит в школах. Чисто собираются директора, собираются учителя, но не призывают ни детей, ни родителей. Нету собраний никаких абсолютно ни в школах, ни в садиках для того, чтобы озвучить про эту проблему. У кого-то дома нет компьютера и интернета, извините, на сегодня, потому что не все это могут себе позволить. И не каждый может взять, открыть Facebook и прочитать. Поэтому это все надо делать, беседы проводить, и психологи в школе должны также работать и с родителями, и с детьми, и со своим коллективом, где они работают. То есть социальная структура в этой сфере у нас очень хромает. Надеюсь, нас Влада сегодняшний звонок и предыдущего зрителя, ну, услышат и немножко будут организовывать действительно бесплатные какие-то флешмобы, акции в центре города, парк у нас есть, где просто будут интересные проводить мероприятия на данную тему. Потому что психологическое здоровье сейчас очень грустное. Так, пані Ірино, я з вами повністю погоджуюся. Обов'язково зараз ми обговоримо ваше запитання. Дякуємо вам за нього. Нагадую, наш телефон 067-441-6633. Телефонувала до нас пані Ірина. Вона сказала, що ви дуже... Вікторія, перепрошую. Пані Вікторія телефонувала, казала, що вона погоджується з вами, що ви хороший фахівець. Вона знову ж таки каже, що у школах, в містах мають більше, саме міська влада має більше звертати увагу на дітей, адже не всі мають вдома, до прикладу, комп'ютер.
не кожен може відкрити Фейсбук, там і ще якийсь інший ресурс, почитати. Вона каже, що мають більше залучати саме шкільні педагоги, психологи, директори, залучати до цього і батьків. Не тільки десь на нарадах там обговорити, але й залучення батьків має бути обов'язково. Якісь конференції з дітьми, якісь інші тематичні зустрічі, щоб з дітьми говорили, дітей чули і про дітей проблеми знали. Ну, бачите, дуже взагалі приємно, і що батьки включаються в цей процес. Тобто є все ж таки такий запит зі сторони батьків. Вони хочуть якоїсь інформації, якусь теж, скажімо, допомоги. І дійсно, ми зараз працюємо, я працюю на кафедрі психології в Мукачівському державному університеті, ми працюємо над проєктом цим «Успішна дитина», який вийшов за ініціативи саме батьків міста. Вони звернулися до нашого керівництва. І ось ми на це завдання зараз розробляємо. Ми його спробуємо на одній із шкіл, а далі, якщо він буде насправді успішним, поширимо по школах. Тобто не можна казати, що ми про це не думаємо, ми над цим не працюємо. Я нагадую, номер нашого телефону 067-441-66-33. 067-441-66-33. Дійсно, має бути залучення психологів. Ну, відверто вам скажу, коли я ще в школі вчився, в нас був шкільний психолог, але він заходив дуже рідко, там, ну, якесь анкетування таке провести і так далі. Але все ж таки має бути якась більша робота. Ну, залежить все від особистості, да, від стилю роботи. Тобто в одній школі може бути нормальний, в іншій зовсім протилежний. Ну, так, наприклад, як кожна людина в своїй професії. Один є кращий фахівець, один інший. Може, він не хороший фахівець, але десь не викликав довіри, має бути довіра. І обов'язково має бути, тому що, наприклад, звертаються діти, вони дуже переживають, щоб ти це все не говорив батькам. От, і тільки якщо вони знають, що це конфіденційно, от, і батьки цікавляться, батьки так нервують, що там, що дитина говорила, і ти кажеш, що ну, це нормально, але це її таємниця. Так? От, і батьки з однієї сторони хочуть, з другої не так дуже ревно до цього ставляться. От, але процес розвивається, діти звертаються, це дуже добре. А наскільки взагалі поширено, так, до прикладу, сімейні психологи, наскільки люди часто практикують їх відвідувати, не жити, так би мовити, на самоті зі своїми проблемами, а все ж таки звернутися, можливо, індивідуально, можливо, колективно, прийти просто до психолога, можливо, там якийсь навіть певний курс, є арт-терапія, як знаємо. Всього цього дуже багато, але чи використовують ці всі можливості насправді люди? Залежить, є, наскільки в місті, в даному, да, бо в населеному пункті є можливість звернутися. Просто в нас є така можливість. От, це дуже хороша, дуже слушна думка про сімейну психотерапію. Тому що якщо якісь проблеми все рівно виникли вже між дітьми і батьками, між кожним із батьків, так, то тут працювати з однією дитиною, взагалі з однією людиною, не є дуже ефективно. Тут треба працювати з сім'єю. От. І якраз з цієї точки зору, якщо вже сім'я доростає, скажімо, до того, щоб звернутися до психолога, то це дуже добре. Тобто у них є хороші перспективи. Нагадую, 067-441-66-33, 067-441-66-33. В нас в гостях психолог Ірина Штег. Говоримо сьогодні про дитячі проблеми. Як правильно не залишати дитину на самоті разом із ними, як правильно виходити з життєвих, різних, складних, подекуди навіть ситуацій, та про дитяче самогубство, зокрема, ми сьогодні говоримо, тож обов'язково приєднуйтеся до нашої розмови. У мене, до речі, є питання. Також в школах часто відбуваються батьківські збори. І чомусь дітей рідко запрошують на ці збори, і діти просто сидять вдома і чекають, що зараз наскаржиться вчителька мамі, і вона прийде, і я дістану. Як ви гадаєте, чи це правильно, чи не треба залучати дітей? Можливо, залучення і дітей, і психологів навіть. Навіть до батьківських зборів. Коли такі популярні, там, як знаємо, що ця гра, той самий синій кет, він дуже популярний саме серед дітей, чи варто через школи доносити саме це, залучати психологів до батьківських зборів. Щоб навіть якщо не психолог не має змоги прийти на збори, просто щоб якась там відбулася колективна нарада з вчителями і вже класні керівники слова психолога передали батькам. Я думаю, що так має бути, так. Я не пам'ятаю в своїй біографії, що в нас були збори з дітьми. Ну, можливо, не було якихось таких ситуацій вже загрожуючих. Але той, скажімо, випадок, що діти бояться, коли батьки прийдуть зі зборів, це насправді є. А фактично не мало би так бути. Тобто дитина не має цей момент переживати в страху. Вона знає, да, що зараз вчитель чи класний керівник буде говорити щось погане. Розумієте, це очікування, що зараз буде щось погане, нехороше, бо дитина може знає, що вона там десь пропустила, не вивчила, ще щось, і що це буде все
значить, донесено батькам, і батьки тепер прийдуть і будуть на неї сварити там, чи виясняти якісь стосунки. Оцей момент не дуже хороший. Зборби не мали зводитися тільки до того, до таких дисциплінарних речей. А саме, щоб десь, от, бо от, власне щодо цього дзвінка, так, пані Вікторії, що їм хотів, батькам хотілося б мати більше інформації. Власне, оце співпраця школи з батьками, психологи, це в структурі є. Наскільки воно робиться по школах? Наскільки ефективно? Не можу сказати, напевно, в кожній школі конкретно це треба знати, але психолог, звичайно, що має бути задіяний про це. В нас колись був на зборах психолог, пам'ятаю. Так. Було. В нас працювали, можу так сказати. Також знаю, трохи відійдемо від цієї теми, але все ж таки говоримо на неї, що ви були присутні під час зустрічі також Мукачевої, організовувалося Ліліаною Єрмоленко. Що це було за зустрічі? Не було, не знаю. Це не ви була? Ні, це не я була. Можливо, я щось переплутав тоді. Взагалі, мені здається, що тут ми дуже багато приділяємо уваги тому, що саме від батьків залежить все, ну, чи дитина схильна до самогубства, чи ні. Батьки ж часто потім себе в цьому звинувачують. Що вони не достатньо. Але... Не догляділи, можливо. Так, але є ж сім'ї, коли дійсно всього вистачає дітям, все в них є. І увага від батьків, і фінансове благополуччя, все є, а все одно щось не так. А любові немає. Як вам сказати, це почалося, що це дуже складне питання. Є сім'ї, в яких були такі епізоди взагалі в історії сім'ї. Якщо були випадки самогубства сім'ї, це вже буде група ризику. Ого. Да. Тут треба бути, тут батькам треба те, що є. І, як кажуть, своєї уваги не знижувати, скажімо, до дітей. Тобто це не спадкове, так? Воно не є спадкове, воно не передається. Але воно може повторюватися. Ну, є описано, тобто є така статистика, є описані ці випадки, що це є більший ризик, якщо таке в сім'ї було. Або тут такий, знаєте, швидше всього нервова система, яка так реагує. Так? Нервова система передається спадково, а вже тип реагування. Або стиль життя сім'ї, або спосіб вирішення проблем. Тобто тут не є якби чиста така спадкова річ, але момент такий є. Тобто в цьому випадку їм треба бути дуже важливими. Далі, крім, може бути будь-яке благополуччя, може бути хвороба. Психіка така річ, що ти тут не побачиш наперед, як воно зреагує. Може, є певні хвороби, при яких такі речі. Коли дитина думає, що вона як тягар для батьків. Ну, це вже якби така психологічна більш причина. Якщо от часто говориться, там не люблю, чи йди від мене, чи так далі, дитина, піду, да, от як вам буде без мене погано, вона собі думає. Ви без мене тепер узнаєте, що як буде, коли мене не буде. І коли дитина дуже настроєна проти батьків, це можуть бути різні причини. От Фройд, він казав, що самогубство – це якби… Коли людина вбиває, хоче вбити іншого, вбиває себе. От вона не може, да, навіть уявити собі. Тобто хоче зробити погано комусь іншому. Вона, вбиваючи себе, вбиває інших. От в чому трагедія взагалі цього всього. Хочу ще раз нагадати нашим глядачам, спілкуємося буквально останні декілька хвилин. Ви ще маєте час задати запитання нашому психологу, нашому гостю. Це Ірина Штих. Говоримо сьогодні про дитячі проблеми, як правильно їх уникати, як дитину не покинути на самоті з ними. Номер нашої студії 067-441-66-33. Телефонуйте, ми працюємо у прямому ефірі. Я нагадую, також ще одна категорія, можливо, тут вона торкнеться дітей і старших, невиліковно хворі. Вони також часто від здаються, чи вони також мотивують тим, що от зараз я страждаю, можливо, я не вилікуюся, але я краще помру тут і зараз. Чи взагалі ваша думка з цього приводу? Немає такого прикладу в житті, це добре, бо і в практиці. Але насправді є по статистиці, що люди, які є тяжко хворі, невиліковно хворі, вони також потрапляють в зону ризика самогубства. Онкохворі. Люди із старечими проблемами, старечими деменціями, депресіями. От хто схильний до депресії? Да? От на кого чверто? В кого є такі депресивні прояви? Це не завжди як діагноз, але при діагнозі дуже ризики великі. Тут збільшується. Тут же потрібно лікування.
якщо от людина вже виставлена діагноз, якщо відомо десь її ставлення, там є певні такі етапи, які людина проходить, коли вона знає, що це невиліковно. От і от там є така стадія депресії, на якій це може трапитися. Нам вже прийняти таке рішення, не чекати, коли вона вже зовсім нічого не зможе чи буде тяжко помирати, вона вирішує прискорити цей процес. Це насправді є таке. Ми тут уже під наглядом лікарів, під наглядом близьких. Ще наостанок ваші побажання глядачам, батькам, дітям? Я бажаю дітям любити себе і любити батьків. Якщо ти любиш себе, ти собі погано не зробиш. Так? І батькам також любити своїх дітей, не боятися проявляти свою любов. Весна, всім бажаю радості, щастя, тільки хороших новин. Дякуємо вам, сподіваємося, обов'язково зустрінемося ще в нашій програмі. Я нашим глядачам нагадаю, в нас в гостях був психолог Ірина Штег, говорили про дитячі проблеми, про підліткові самогубства. Не перемикайтеся, попереду у нас рубрика «Цей день в історії», дізнаватися про головні події цього дня.